Чому ми програємо інформаційну війну? Ми програємо інформаційну війну у геймінгу і кіберспорті, тому що їх більше. І у них є ресурси для того, щоб за неї платити. Віталій Волочай – кіберспортивний і спортивний коментатор. Один із найвідоміших представників кіберспортивної спільноти в Україні. Співзасновник компанії Maincast. У кіберспорті понад 10 років. З чим ми входили в 24 лютого на ринку геймінгу? Тобто, що було? Не було України на ринку геймінгу, на ринку кіберспорту. Було СНГ, було рускоязичне сообщество. Історично технічні можливості України в інтернеті були не такі великі, як у Росії. Саме тому наші геймери там з нульових років грали на російських серверах переважно з росіянами. І історично створювалися команди кіберспортивні, створювалися цілі ком'юніті, створювалися великі турніри. І абсолютно навіть у всьому світі, в будь-якого гейм-девелопера, світ розділявся на категорії там Лат Америка, Латинська Америка, Норс Америка, Юроп, Чайна, Southeastern Asia і CIS. СНГ, тобто це був окремий регіон. Ми мали наш великий регіон, в який там входили всі країни колишнього СОКа, окрім там країн Балтії. Ми мали окремі свої змагання, на яких відбирався переможець регіону і їхав на чемпіонат світу. Тобто це була велика-велика ось така бульбашка. І до середини, навіть 22-го року, не до 24 лютня 22-го року, ця бульбашка існувала. Тому що 90% наших професійних кіберспортсменів, 99% наших професійних і напівпрофесійних кіберспортсменів грали або в команді росіян, або в команді з росіянами, або російські гравці грали в українських командах. Але це був змішаний формат, тому що кіберспорт, на відміну від класичного спорту, не має такого поняття, як національні збірні. Тобто в кіберспорті немає мононаціональних команд фактично. Їх є, але вони це одиниці. Це там польська може бути якась команда і все. Немає команди зі Швеції, з Данії чи з Америки. Ні, в американських командах грають корейці, іспанці, американці, мексиканці, все це намішано. Тому що кіберспорт, він глобально дуже-дуже-дуже сильно ось такий на весь світ розтягнутий, і всі грають зі всіма. Тому і в нас виникало так, тому що був мовний ось цей бар'єр. Небагато українських геймерів вміли добре і вільно спілкуватися англійською мовою, і тому грали у європейських клубах, такі були в американських командах, але переважно ми грали один з одним. Тому в 2022 рік, 24 число, ми входили як частина великого рускоговорящого кіберспортивного ком'юніті. І останні 18 місяців з дуже великим скрипом ось ця стіна розбивається з дуже великими втратами, з дуже великими втратами рейтингів команд, гравців, але потрохи-потрохи це розділяється. У нас все рівно є зараз історія, у нас є чемпіони світу 2021 року в дисципліні Dota 2, найбагатша команда світу за кількістю призових виграних за всю історію, це команда Team Spirit, команда з Росії, за неї грає два українці, і ця команда на момент війни не змінила свій склад з моменту війни. Тобто, як грали, так і грають наші хлопці з росіянами. І вони досі є однією з найкращих команд світу. Це дуже погано, тому що для всього світу приїжджає на чемпіонат світу команда, де грають українці і росіяни разом. Ну, якщо ви тут грають разом, то що ж ви там не можете поділитися? Це все політики. Тому ці кейси ще є. Їх залишилось мало. В одній з найпопулярніших команд України Na'Vi, це один з найпопулярніших клубів у світі, це дійсно світовий бренд. На момент там повномасштабного вторгнення в різних складах було під 60 кіберспортсменів в різних складах, з них 17 були росіяни. Зараз їх не залишилося, тобто зараз в Na'Vi немає росіян, але ситуація в тому, що коли ти ось так швиденько відкидаєш росіян, які дійсно є сильними, без перебільшення, з точки зору геймінгу, кіберспорту, Росія є сильною нацією. Там вміють грати в комп'ютерні ігри, бо їх багато і вони грають. Як і Китай, так і Росія є дуже потужними в цьому плані. Тому наші команди, вони дуже просіли. Просіли в рейтингах, тому що вони перестали грати з росіянами, шукали інші варіанти. Починали грати з чехами, з поляками, мовний бар'єр. І за рахунок цього, за останні 18 місяців, український кіберспорт впав за рівнем, за рейтингом. І зараз іде цей поступовий зріс назад до інших, до тих результатів, які у нас були. Тому що Україна не просто так вважалась мекою кіберспорту. Україна за кількістю проведених турнірів великих кіберспортивних входить в топ-5 країн світу. Китай, Сполучені Штати Америки, Данія, Польща, Україна. Ми в топ-5, у нас було більше турнірів, ніж в Росії.
Тобто росіяни їздили до нас грати, в нас цього було більше, в нас краща інфраструктура, ми використовували можливості, які у нас були, у нас дуже багато клубів, у нас дуже багато студій трансляційних, тобто це все у нас було. Зараз це все, звичайно, ледь не з нуля зароджується, але позитивні тенденції є, і вони непогані. Ви кажете, мовний бар'єр в чому? Українці не розмовляють англійською? Коли ти граєш в кіберспорт великих досягнень, це як грав на настільний теніс, все відбувається надзвичайно швидко. Надзвичайно швидко. І коли ти в грі перемовляєшся, там справа долі секунд. Тобі треба дати правильну інформацію, правильний момент для того, щоб твій партнер не помилився. І коли в тебе немає досвіду fluent English, коли ти не говориш англійською ідеально, важко це робити. Російською значно простіше, тому що багато гравців грали там з 10 років, російською до 20 років. І тобі набагато простіше російською швидко сказати, хто та сліва, чим ти будеш думати, як це сказати англійською. І поки ти це скажеш, вже ситуація ігрова програна. Тому так, мовний бар'єр в кіберспорті є, він дуже серйозний. І топових українських, дійсно сильних кіберспортсменів, які грають в європейських командах або з європейськими гравцями, їх одиниці, їх можна перелічити на пальцях двох рук. І зараз це буде звучати дуже кабально. Те, що сталося 24 лютого 2022 року, для українського кіберспорту, українського геймінгу і розвитку українського взагалі ось цієї індустрії, це найкраще, що могло статися. Тому що ми нарешті відколимося від цього. А якби цього не сталося, ми б ніколи не відкололися, ми б завжди були частиною цього великого руського міра. Зараз наші хлопці грають в американських командах. Наші українські клуби грають з польськими, з данськими легіонерами. І абсолютно нормально. І абсолютно прекрасно спілкуються. І виходять на топ-результати. В Наві грають хлопці з Литви, з Румунії, з України. Прекрасно співпрацюють. Є топ-5 командою світу, виграють світові чемпіонати. 2 роки тому це здавалось неможливим. Здавалось неможливо досягти успіху українській команді, не знаходячи там якогось російського легіонера. Зараз це вже реальність. І більше клубів, більше гравців будуть зараз бачити, що нічого важкого тут немає. Це можливо. Тому розвиваються результати українського кіберспорту і геймінгу зараз. І це приємно. Як українські гравці використовують ці площадки для фактично донесення української позиції, інформації про війни і так далі? І чи використовують? Це найболючіша тема, тому що не використовують. Більшість не використовує. У нас є кілька популярних гравців, дуже популярних в всесвітніх масштабах. Я зараз не говорю про популярних в Україні, тому що ми говоримо про донесення української позиції світу. Наприклад, я згадував команда Spirit. Є 2 хлопці, нікнейми їх ігрові – це Міра і Яторо. Один з Луцька, другий з Бучі. І його будинок в Бучі був перевернутий вверх дном, ніхто з рідних не постраждав, вони встигли виїхати. Він як продовжував, так і продовжує грати за російську команду. Публічно він нічого не сказав, абсолютно. Він робив якісь натяки чи ще щось, але публічно він мовчить. 1,5 роки пройшло. Тобто продовжує... в Луцьку в нас 2 родом зрадника. Так. І другий теж. Він мовчить. В якийсь момент, коли в нього в інтерв'ю прямо спитали, чому від тебе немає активної підтримки, він сказав, що я доначу Збройним силам України, що похвально, але я не буду підтримувати, тому що українське ком'юніті дуже токсичне по відношенню до мене, тому я не буду нічого говорити. Як це мені шоу-біз нагадує? Так. Але є і приємні моменти. Є приємні моменти, які здавалися просто неможливими. Найпопулярніший український гравець, найпопулярніший у всьому світі, один з найпопулярніших кіберспортсменів в принципі планети – це киянин Олександр Сімпл Костелєв, він грає за Наві. Людина, яка на початку повномасштабного вторгнення теж не давала чітких сигналів. Тобто він на другий день повномасштабного вторгнення, його команда грала якраз на великому турнірі у Катовіці польському, і він вийшов на сцену з мікрофоном і доніс меседж, але це був дуже розпливчатий меседж. Меседж, що ми всі проти війни. Це був дуже незрозумілий меседж, і на той момент він ще грав разом з російськими гравцями. І він дуже багато там з російськими реперами, з іншими там інфлюенсами російськими спілкувався в публічній площині до війни, на перших тижнях війни. Тобто була теж незрозуміла позиція, але з кожним місяцем вона змінювалася. Там наприкінці року вийшов величезний прес-реліз, і він записав серію сторіс про те, що він придбав кілька карет швидкої допомоги, передав в Дніпро чи Полтаву, я не пам'ятаю. Потім він задонатив 100 тисяч доларів на придбання пікапів для ЗСУ. І з кожним місяцем
він почав змінюватися. Ми довго думали, що відбувається. На нього дуже повпливав його там рідний брат, який живе в Києві, його батьки з Києва. Тому що сам Simple, сам Саша Костелєв, він українець, але він в Україні майже не живе, тому що він професійний кіберспортсмен, він не живе на одному місці. Професійний кіберспортсмен живе в світі. Він може бути 2 тижні в Сіднеї, 2 тижні в Лос-Анджелесі, місяць в Барселоні, місяць в Копенгагені. Така в них робота. Вони як тенісисти. В них немає сталого місця проживання, і він не жив усе останніх 5 років в Києві взагалі. Там був там 2-3 місяці. Тому він може бути відірваним трохи від нашого контексту. Коли ти граєш в команді з росіянами, коли в тебе історично створилась ось ця бульбашка, про яку я говорив, що 10 років для того, щоб добре грати, ти мав грати з росіянами, ти будеш поза контекстом. І цей контекст до тебе треба доносити. Тому... Наскільки я знаю, була ще й командна робота з ним. Так, так. З ним працювала команда, з ним працював клуб, сам клуб Наві, як київським клубом. Він так, це всесвітній бренд, але це український клуб з українським власником, українським менеджментом. Дуже багато роботи проводили не тільки з Олександром, з іншими гравцями, про те, що хлопці, дівчата, у вас є позиція, у вас є можливість. І ми навіть бачили, коли жіноча їхня команда по Counter-Strike, там грає 5 польок. Це польська команда, але вони виходили на глобальну сцену з українськими прапорами і підтримували Україну, і говорили про те, що support Ukraine, як ви можете, donate to Ukraine. І те саме почалося робити зі всіх сторін. Тому найзірковішого українського кіберспортсмена, найвідомішого, ми побачили за 18 місяців просто кардинальну зміну, яку би я порівняв з Олександром Усиком, наприклад. Який був Усик там 1.5 роки тому, і який Усик зараз. Це земля і небо просто. І така сама зміна сталася в українському кіберспорті. Тому в мене є надія, що інші українські кіберспортсмени будуть звертати увагу на Сімпла, на Олександра Костелєва, на Олександра Усика, а не там на Потапа і іншу цю, не знаю, як правильно назвати. Тому тут зміни є, і... Як-не-як ми свою позицію доносимо світу. Монті, український бренд, я з них знаю по одній статті у Форбсі, більш нічого. Розкажіть, як цей український бренд буде і вже, можливо, просуває український кіберспорт, і яку вони роль в інформаційній війні зараз відіграють, і чи відіграють? Це одна з найунікальніших історій в кіберспорті, як і в деяких видах спорту, є деякі правила, які прописані. Наприклад, у фехтуванні ми пам'ятаємо історію Ольги Харлан, після поєдинку ти зобов'язаний потиснути руку. В кіберспорті це теж є. Тобто це фейрплей, після того, як ти граєш гру, ти маєш потиснути руку своїм суперникам, грають вони там лицем до лиця, то обличчям до обличчя, вони одне одного бачать, і в правилах прописано, ти маєш потиснути руку. Команда Монте – це українська команда, яка створена була 1.5 роки тому, хлопці з Монастирища Черкаської області, вирішили створити команду, створили команду, і ця команда розпочинала свій великий шлях минулого року, якраз в жовтні, в листопаді, коли були шалені обстріли, відключення світла. Хлопці грали ледь не в будь-який момент, коли є світло, для того, щоб піднятися у рейтингу, щоб довести. І вони пробилися на європейський рівень, вони пробилися на чемпіонат світу з Counter-Strike, і в перший же день цього чемпіонату жеребкування звело з російською командою. З російською командою, яка грає без прапора, але це російська команда, в них там спонсор Лукойл. Вони їм дозволяють в кіберспорті грати, як в багатьох видах спорту, на жаль. І Монте відмовились потискати їм руки. Взагалі. Вони сказали, ні, ми їм руки не будемо тиснути, наша позиція абсолютно зрозуміла, ми дали її знати організаторам, ми її опублікували публічно. Ми не будемо тиснути російським гравцям, які одягають форму з російськими спонсорами, тим самим спонсорують війну в Україні, де вмирають наші захисники, наші діти. Ми цього робити не будемо і все. За це на них вилилося зі всього світу дуже багато негативу, тому що ну це як на наших тенісисток, які не тиснуть руки росіян. Це ферплей, це спорт, не вмішуйте сюди політику. Але ця команда вирішила піти в Волин, як то кажуть, і вони не стали там говорити: вибачте, добре, ми будемо тиснути руку. Ні, вони сказали: окей, якщо ви не хочете, щоб ми так себе вели, не запрошуйте нас на турніри. Ми будемо вести так, ми патріоти України, і за рахунок цього вони набули такої популярності. Тому що половина світу, яка кричала, що ви так не маєте робити, інша половина світу сказала: окей, ці хлопці мають силу, ці хлопці не бояться, і ми будемо їх підтримувати. Тому Монте за останні півроку виросли просто у якийсь неймовірний феномен команди нізвідки, яка дійшла зараз до топ-10 світового рейтингу, яку люблять у всьому світі, футболки якої розкупають в Україні там за 5 хвилин після того, як вони їх зарелізили. Команда, яка закохує просто в себе. І вони це зробили навіть не своєю грою, а простою, правильною позицією. Коли вони вийшли і сказали: ні, публічно, ми не будемо, на весь світ, ми не будемо з ними
Якщо ви не змушуєте з ними грати, окей, у нас немає варіантів, добре, ви не змушуєте, ми хочемо на чемпіонаті світу грати, ви не змушуєте, але ви не заставите нас ручкатися з ними і фотографуватися з ними, цього не буде. І за рахунок цього ця команда зараз має такий собі бренд, як саме патріотична команда України, так вона і є, хлопці великі патріоти, хлопці мають зараз деякі проблеми, наприклад, з виїздом за кордон, тому що вони молоді хлопці, але на турніри їх не завжди випускають наша влада спортивна, скажімо так. Тим не менше, вони пробиваються, і кожного разу, коли вони виїжджають за кордон, це велика історія, про яку пише польська преса, про яку пише датська, мейнстрімна преса, не спортивна, мейнстрімна преса данська, пише велика газета Die Telegraf, виходить з тим, що українська команда, яка поїхала на чемпіонат світу, відмовилась тиснути росіянам руку і took a stand. І це прекрасно, тому сподіваюся, цього буде більше і більше. Чому ми програємо інформаційну війну? На даний момент весь український кіберспорт, весь український геймінг, всі спроби доносити до гейм-девелоперів, до організаторів турнірів, що це російська пропаганда, що не потрібно впускати російські команди, які належать російській державі на турніри, що це реклама Росії, що це спортсвошінг, не можна цього робити. Це все робота самих українців на волонтерських засадах. У нас немає ніякої державної підтримки, у нас немає ніякого фінансування просто компаній, промо-компаній великих. І це тільки зараз починається десь зароджуватися. Тільки зараз починають на це звертати увагу Міністерство зовнішніх справ, яке розуміє, яка це молода аудиторія. Аудиторія кіберспорту в світі – це 500 мільйонів людей. Аудиторія геймінгу – це 2 мільярди людей. Це величезна аудиторія, на яку треба впливати, з якою треба працювати. Але в нас запізнилися дуже сильно. Ми зараз, навіть якщо зараз кинемо шалені кошти, на це ми будемо дуже сильно відставати. Але нас цього немає. Тому це на даний момент волонтерська робота. Робота просто небайдужих людей в Україні, які намагаються доносити до всього світу, до всієї молоді, що Україна і Росія не вмісті, що в нас війна, що не можна просто закривати на це очі, що не можна просто об'єднувати далі всіх в СНГ Большої і забувати про те, що десь війна. Ми дуже далеко позаду, дуже далеко позаду. І дуже хотілося би, щоб Міністерство культури, Міністерство спорту і молоді не вставляло палки в колеса, як це робить, наприклад, Міністерство спорту і молоді з командою Монте, як вона це робить з кіберспортивними журналістами, наприклад, зі спортивними журналістами, просто не випускаючи їх за кордон для висвітлення якихось змагань, або не випускаючи Монте грати на міжнародні змагання, бо там грають росіяни. Це вистріл собі в ногу. Так само, як ми говорили це зі спортом, давайте бойкотувати Олімпіаду, якщо туди допустять росіян. Тоді нас не буде на Олімпіаді, а росіяни будуть, ми програємо. Все, це поразка. В Міністерстві спорту з кіберспортом зараз таке саме відношення. Вони вважають, що їм простіше не пустити Монте і Наві за кордон грати на турнірі, аніж пустити їх, тому що там вони будуть грати з росіянами. В підсумку, вже були турніри, коли наші команди не випускали, і росіяни там спокійненько себе відчували. І ніхто там не піднімав тему України, тому що якщо немає українців, ніхто не підніме тему України. І тому тут у нас дуже багато непорозумінь з багатьма міністерствами, які поки що не дуже правильну позицію, як на мене, займають. В першу чергу це Міністерство спорту і молоді, якщо ми говоримо про кіберспорт. Вони не допомагають, вони заважають. І якщо вони хоча б перестануть заважати, тоді, я думаю, у України буде хоч якийсь шанс в кіберспортивній темі. А щодо цілого геймінгу, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, з чого починати, тому що це великі ресурси, це робота Мінкульту, це з цим треба працювати. І якщо Мінкульт у нас почав щось робити в сфері кіно, телебачення, хоча те, що вони роблять в сфері телебачення з марафоном, це окрема тема, ми не про це говоримо. Але треба, щоб вони якось все-таки якісь ресурси виділяли, якийсь час приділяли геймінгу, тому що геймінг не менш важливий, аніж кіно з точки зору охоплення. У нас є геймінгові компанії, як GSC Game World. Це одна з найвідоміших компаній в світі, яка зробила гру Stalker, зараз робить гру Stalker 2. Вони анонсували, що гра Stalker 2 вийде на двох мовах – англійська і українська. Все, на болотах палало так, що ледь не згоріло там пів країни, тому що як може не бути в Сталкері ісконно-руська гра? Вони ж далі вважаються російською грою, хоча це українська гра, як там не може бути російською мовою? А їх там не буде. І ось це підтримка наших гейм-девелоперів. У нас є дуже багато українських компаній, які створюють ігри. Підтримка наших кіберспортивних команд, підтримка робота з міжнародними гейм-девелоперами і постійне донесення до них інформації про те, що їм не треба працювати з росіянами,
що Україна – це хороший ринок, робіть там українську мову в своїх іграх, і люди в нас будуть купувати. Ось це те, що ми маємо робити. І тут потрібна консолідована позиція Мінцифри, Мінкульту і Мінспорту. Для того, щоб зламати хід подій в інформаційній ось цій зарубі з росіянами в геймінгу і в кіберспорту, нам треба більша підтримка держави в плані українізації ігор. У нас багато є студій озвучування різноманітних, але, на жаль, на даний момент у них не вистачає коштів для того, щоб озвучувати також ігри, озвучувати фільми, серіали. Нам потрібна державна підтримка, можливо, кращі податкові пільги, можливо, щось, тут я вже не спеціаліст. Друге, нам потрібно активніше співпрацювати з міжнародними гейм-девелоперами, доносячи до них інформацію, пояснюючи їм, що працювати з росіянами нині не ок, і продавати свої ігри в Росії – це вигідно з точки зору фінансів, але це не вигідно з точки зору вашого піару. І якщо ви будете торгувати з росіянами, то весь світ буде знати, що ви торгуєте з росіянами. Тому хотілося б, щоб в список спонсорів війни, які в нас поповнюються різними компаніями, додавалися і гейм-девелопери, тому що це працює. Це працює на мізки шведів, данзів і так далі. Якщо вони будуть бачити, що президент Зеленський компанію ля-ля вніс в список спонсорів війни. Це дуже важливо. Третє. Намагатися підтримувати створення своїх ігор. Тобто у нас знову-таки є класні ігри, Stalker 2, вже схоже на рекламу, але я сам чекаю цю гру, і багато хто чекає. Такі ігри мають виходити, і нам треба якась державна програма підтримки гейм-девелоперів, така, як у нас є Держкіно, наприклад. Хотілося б, щоб щось таке було для ігор. І четверте – це спроба українізувати український простір максимально. Тобто створення контенту дитячого, ігрового українською мовою – це те, чого у нас дуже мало. І це треба робити. Створення ігр дитячих українською мовою, базових, абсолютно ігр А, Б, В, Г, Д для перших класів, для дітей 3-4 років – це те, чого в нас немає, і це те, над чим треба працювати, і на що не вистачає рук, а поляки чи чехи за нас це не зроблять. Це маємо зробити виключно ми. Якщо це все буде, якщо нас з дитинства з 3 до 16 років дітки зможуть грати в ігри з українськими правильними наративами, я думаю, що через покоління у нас цієї проблеми не буде. А п'яте – з гравцями. І з чемпіонатами щось можна робота зробити? З гравцями. Українські гравці, які є дуже талановитими, у нас дуже багато талановитих гравців, мають розуміти, що їхня країна про них дбає, що вони важливі для своєї країни. Коли наш гравець, який може поїхати на чемпіонат світу, 9 місяців намагається отримати дозвіл і потім отримує відмову, в нього буде набагато менше бажання публічно говорити про те, що допомагаєте Україні. Тому що Україна не хоче допомогти йому. Я розумію, що це дуже егоїстично звучить, але якщо наша держава не буде відноситися до наших кіберспортсменів так, як треба відноситись до спортсменів, ну, тому що вони представляють Україну так само, як представляють наші режисери на Каннському фестивалі чи наші футболісти на полі, вони представляють країну на дуже велику аудиторію, на величезну аудиторію. Якщо наша країна не буде їх класифікувати як спортсменів, випускати просто на змагання, так, ну, якось так стало, що кіберспорт на 85% це чоловічий вид спорту, а на 15% жіночий. І більшість чоловіків мають виїжджати за кордон для того, щоб грати на кіберспортивних турнірах. Наші баскетбольні команди випускають, наші кіберспортивні команди не випускають. Тому навіть у наших найбільших зірок кіберспорту деколи є проблеми з тим, щоб потрапити на турнір, вийти на сцену з українським прапором, дати інтерв'ю, тому що їх просто не пускають. Будь ласка, Міністерство спорту і молоді, чи хто може це зробити, Держприкордонслужба, з цим треба щось робити. Тому що в нас є класні зірки потенційні світового кіберспорту, але вони сидять вдома.